Всім добрий ранок. Добрий ранок. Це Артем Іпатов з проєкту «Що там?» і Світлана Сліпченко з проєкту «Вокщек». І ми сьогодні будемо обговорювати всі ті суперові добрі новини, які відбулися за цей тиждень. Новини, від яких не хочеться здохнути. Так, ми завжди на цьому акцентуємо, тому сподіваємося, в цю суботу зранку вам це допоможе розпочати чудовий день. Ну що ж, Артеме, які новини за останній тиждень найбільше підтримували твій моральний дух? Таких новин, до речі, було досить багато. І одна з тих, що нарешті наші ППОшники, якщо їх можна називати так, ППОшники закінчили навчання на Петріотах, і американська сторона з Пентагоном заявляє, що вже навчила біля 80 людей. І вони будуть повертатися в Європу, і відповідно сподіваємося, що досить скоро системи Patriot запрацюють на території України. Круто. До речі, я теж помітила за останній тиждень непогану новину стосовно протиповітряної оборони для України. Чеські волонтери передали Україні 15 комплексів ППО «Віктор». Ініціативу назвали, до речі, дуже класно «Подарунок для Путіна». І коштувала ця ініціатива 3,75 мільйони євро. Що ж, здається, тепер наше небо буде більш захищеним. Супер, рухаємося далі. І одна з найчудовіших новин за цей тиждень, як на мене, була в тому, що «Укрзалізниця» нарешті заявила про те, що повертатиме повну вартість квитка навіть після того, як потяг вже відправився. Тобто ви пам'ятаєте всю цю історію, коли вже потяг поїхав з вокзалу, ти не можеш повернути квиток, нічого не можеш собі повернути. Зараз ситуація буде змінюватись. Звичайно, не без проблем. Поки повернути цей квиток ви зможете тільки офлайн. Але це досить непоганий початок. Я сподіваюся, що ті люди, які втрачали зазвичай гроші, зможуть не витрачати їх і не втрачати таку кількість грошей, бо все-таки на деяких напрямках квитки коштують такі добрячі гроші. До речі, про хороші новини щодо «Укрзалізниці» я пригадую відносно нещодавно, хоча вже, може, і кілька місяців тому. В «Укрзалізниці» з'явилася співпраця з «Мілкбаром» і «Ідеалістом», і на деяких рейсах тепер можна поїсти смачненьке печиво і випити гарної кави. І повернення ще й стаканчиків із підстаканниками, боже, це просто неймовірне відчуття від подорожі. Я дуже за цим скучила за часи пандемії, коли не можна ж було багаторазові стаканчики використовувати. Взагалі, «Укрзалізниці», здається, зараз через закриття неба і через те, що це основний, власне, спосіб подорожувати Україною, вона стала набагато більш конкурентною, приємнішою, і «Укрзалізницею» хочеться подорожувати. Ну, принаймні, такий мій досвід, він дуже позитивний. Я розумію, що є й погані історії, але загалом «Укрзалізниця» змінюється на краще, це класно, і хочеться більше їздити Україною, користуючися нашими потягами. І, до речі, про потяги, про «Укрзалізницю» є ще одна хороша новина за останній тиждень. Норвегія збирається передати Україні 12 дизель-поїздів, 4 до літа і ще 8 протягом року. Про це повідомив міністр транспорту Норвегії. Тож, здається, все-таки удосконалення наших потягів буде. Єдине, що, може, це не пасажирські, а інші. Ну, подивимося, як це буде відбуватися. Ще одна цікава новина. Пам'ятаю тут цю історію з ТРЦ Ocean Plaza, який був у власності, частково був у власності російських олігархів. Його нарешті продадуть на аукціоні. Зараз іде обговорення формату, як його будуть виставляти. Але все-таки те, що чому обговорюють? Тому що там все-таки є українські власники в частках володіння цього ТРЦ. Тому спочатку обговорюють з власниками акцій, ну і далі будуть обговорювати, через який аукціон будуть продавати ту частину, яка зараз належить державі. А я нагадаю, зараз державі належить більше ніж 60% цього ТРЦ. А продаватимуть іноземцям, так? Я думаю, що в наших умовах будуть продавати тому, хто купить, бо навряд чи іноземці зараз будуть активно заходити на український ринок. Але якби продали іноземцям, це було б чудово. Я просто пригадую, як російська пропаганда завжди реагує на продаж державних активів. Ну, хоча ми тут кажемо про ситуацію 50 на 50 майже, то загалом, коли продають державні заводи, коли це велика приватизація, мала приватизація, немає значення. Ми нібито розуміємо, да, що ефект для країни позитивний, тому що це гроші до бюджету, це нормальне управління. Державі не треба витрачати
кошти на утримування якихось абсолютно збиткових об'єктів або ті, які простоюють. Але ж для російської пропаганди це розпродали всю країну, іноземці отримали контроль над українською промисловістю, земельку ще й розпродають на додачу. Коротше, запускають купу страшилок, не розібравшись абсолютно у цьому. Ну, на щастя, це все, я сподіваюся, не працює, і українці чим далі, тим більше починають розуміти, що інколи приватний власник набагато краще може розпорядитися державними ресурсами. Ну, а іноземці так само, це захід іноземних інвестицій, це можливості створення нових робочих місць. Реально позитивного ефекту більше і немає жодного зовнішнього управління. Камон, ми досі можемо самі вирішувати, що робити з нашими активами, з нашою землею і так далі. Тому закликаю принагідно не вірити у російські страшилки і ігнорувати їх, якщо раптом вони попадуть у вашому інформпросторі. Ще одна новина. Безпілотник «Байрактар» з українським двигуном успішно проходить все нові і нові випробування. Що цікавого я в цій новині бачу? По-перше, в цій новині чудово те, що цей безпілотник буде використовувати створені в Україні двигуни. Двигуни ці були зроблені і будуть в майбутньому зроблені на запорізькому заводі «Моторсіч». І, як пам'ятаєте, було дуже багато скандалів. В чому полягала основна проблема цього заводу? Звичайно, що держава Україна не могла викуповувати достатню кількість двигунів і, в принципі, якихось приладів на цьому заводі для того, щоб забезпечувати достатньо сталий розвиток цього підприємства. Звичайно, підприємство шукало ринки за кордоном, і зазвичай це були радянські країни, в які продавали так само двигуни для самольотів, гелікоптерів, і, в принципі, звичайно, що не було якоїсь переорієнтації на Захід. В даному випадку, як на мене, Україна зробила чудову рекламну кампанію «Байрактарам», і ми тим самим можемо входити в ті чудові інтеграції. Тобто ми, як на мене, йдемо хибним шляхом, якщо хочемо створити якусь одиницю, навіть військової якоїсь техніки, повністю під ключ у себе. Як на мене, нам треба заходити в такі цепочки, в такі ланцюжкові історії, в яких ми могли би створювати якісь частинки, якихось крутих проєктів в світі. І от, як на мене, ця новина саме про це, що ми входимо в подібні цепочки. Да, абсолютно. І відходити, звісно, від всіх цих співпраць, виробництва для ринку Росії, як воно було, і для інших ринків дружніх з Росією країн, тому що це продовжує нам шкодити, на жаль, і дуже добре, що є виробники, які готові переорієнтуватися на західні ринки. Щодо зброї, згадала, нам Німеччина пообіцяла збільшити військову допомогу, а Португалія заявила, що танки «Леопард-2» вже на території України. Іспанія відправляє нам ще 6 бойових танків «Леопард-2А4». Чому про це згадала? Тому що вся ця західна зброя, вона добряче так лякає росіян, і це виявляється у їх пропаганді. Щодо леопардів, це взагалі фантастична історія. Ще до того, як вони з'явилися на полі бою, коли лише почалися перші розмови про те, що, можливо, нам колись якось передадуть леопарди, Росія вже написала, що знищила перші леопарди десь там на сході України. Виставляла фото, відеодокази, або просто абсолютно безпідставні фрази, типу «перший леопард вже знищений в Україні». Настільки тупа і абсурдна пропаганда, у мене просто немає інших слів на це, тому що фото, які виставлялися, вони були відверто відфотошоплені. Це просто було видно неозброєним оком. Це були фото, взяті з інших бойових дій в інших країнах, в інший час. І просто прифотошоплений шеврон російського орка. Все. Я припускаю, що у це вірять. Тому що це, ну, російській аудиторії хочеться у це повірити, яких непереможна армія знищує західну зброю. Але реально якість таких фейків, вона настільки низька. І не дарма кажуть, що російська пропаганда бере кількістю, а не якістю. Бо просто ці фейки, вони спростовуються надзвичайно швидко. 5 хвилин, мінімальний зворотний пошук у Google, і ви вже бачите оригінальне фото. Але коли немає навіть звички і навичок критичного мислення, немає звички перевіряти інформацію, тоді, на жаль, можна піддатися ворожим фейкам. Тому
щодо західної зброї особливо обережним варто бути. Ну і ще теж пригадую наративи руснявої пропаганди про те, що Україна перепродає чимало західної зброї за кордон. Про це, до речі, цю тему часто коментують наші західні партнери, особливо в США. Якраз цього тижня був новий коментар від США про те, що вони не бачать ознак перепродажу західної зброї на чорні ринки. Але це все одно не зупиняє Росію від того, щоб повторювати і повторювати ці теми. Ну, на щастя, знову ж таки, є офіційні установи, які абсолютно заперечують цю тему контрабанди. Росія не надає жодних доказів, і все це далі виглядає як фальсифікації, спроби виправдатися, перевести стрілки на Україну. Власне, зробити будь-що, щоб просто замилити очі і відвести увагу від того, що відбувається. Хочу про це говорити, тому що це підкреслює те, наскільки є невдалі спроби Росії впливати на українців, наскільки вони програють нам в інформаційній війні. Я б сказала, навіть вже програли, але досі якось там барахтаються, намагаються щось робити. Про це варто пам'ятати, це насправді наше круте досягнення всіх нас, українців, громадянського суспільства, держави. Хоча ризики є, пам'ятаємо про них і перевіряємо інформацію. Отже, продовжуємо. Ще одна крута новина. Як на мене, парламент Франції нарешті визнав Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. Як на мене, це дуже важливе і знакове визнання парламентом Франції. Я сподіваюся, що європейські країни будуть наслідувати приклад парламенту Франції і будуть так само визнавати Голодомор геноцидом українського, будуть визнавати Голодомор геноцидом українського народу. І ще є кілька хороших рішень на міжнародному рівні. Буквально ось у четверг пізно ввечері з'явилася новина про те, що парламент Туреччини все ж таки схвалив протокол про вступ Фінляндії до НАТО. А генсек НАТО Єнс Столтенберг одразу сказав, що і Швеція теж зможе стати членом Альянсу вже до літа, попри те, що поки Туреччина і Угорщина затримують ратифікацію її заявки. Це теж фантастична новина, тому що що там Росія казала? НАТО пообіцяло Горбачову не розширюватися на схід, да? І що там Росія звільняє нас від баз НАТО, оберігає свої кордони, захищається. Ну, класно дооберігалися до того, що тепер НАТО все одно ближче до Росії, все одно воно наближається, і нічого Росія з цим вдіяти не може. Я не думаю, що Росія захоче денацифікувати якісь інші великі країни, як вона це пояснює щодо України. І насправді навіть у цьому наративі своєму Росія знову-таки програла, не досягла нічого. І цікаво, як тепер вона буде виправдовуватися перед своїми ж громадянами. Ну і що, поборолася ви з НАТО в Україні, а нічого, що НАТО тепер наблизилося з іншого боку? Як ви це поясните? Насправді ніяк. І буде просто чергове замилювання очей. Шкода, що росіяни цього не помічають. Шкода, що 144 мільйони маси вели величезної, нічого не може зробити зі своєю владою, ну, але карма їх скоро наздожене. Сподіваюся. Я думаю, що ми ЗСУ ще й допоможуть наблизити цей момент. Рухаємося далі. Дуже цікаві новини на, скажімо так, напрямку аграріїв. В Україні почали надавати гранти на створення або розвиток тепличних господарств. В Україні почали діяти програми грантові на створення або розвиток тепличного господарства. Про що йде мова? Урядова програма є робота, яка буде покривати 70% видатків в створенні або будівництві модульних тепліць. В чому є чудова новина, як на мене? Дуже багато хто, ми пам'ятаємо, дуже часто казали, що Україна – страна аграрна, потребує розвитку. Якщо взяти цифри останнього 22-го року, 35% експорту було саме сільськогосподарське виробництво. В чому там була особливість, в чому, в принципі, була чудова новина? В тому, що ми, аграрна частина вже давно перекрила оцей напрямок експорт металу, експорт чорних там металобрухту і так далі, і так далі. Тобто ми активно рухаємося, але в чому суперовість цього напрямку? Ми розуміємо, що через подібні програми можна, скажімо так, стимулювати розвиток не тільки просто посадили картоплю, зібрали на родину, а можна
можна розвивати таким самим чином об'єми виробництва на ринку, який спокійно може виходити вже на експорт. Тобто, я думаю, що ми вже давно закриваємо внутрішній попит, це 100%, а от для того, щоб виходити на експорт, треба масово виробляти, щоб ми перестали імпортувати умовні, не знаю, турецькі томати, яблука, апельсини і так далі, так далі, так далі. Всі ці номінали фруктів та овочів, які ми можемо вирощувати на теренах України спокійно. Тому тепличне господарство нам допоможе розвивати цей сектор. Ну і знову таки, це новий бізнес, нові робочі місця, податки для держави. І правильно ти кажеш, якщо більшим буде виробництво, ну, зокрема, на експорт, по-перше, більша кількість компаній – це вища конкуренція. Вони будуть конкурувати між собою за споживача і в Україні, і за кордоном. Відтак, мають виробляти якіснішу продукцію. По-друге, якщо товару достатньо на ринку, то і ціни на нього мають опуститися. Принаймні, так це має спрацювати. Не буду давати прогноз, але в теорії саме таким і має бути. Тому, да, ініціатива чудова, вона має дуже позитивно вплинути на те, що українці її можуть собі дозволити, і на якість продукції, яку ми бачимо у магазинах. Ще кілька таких швидких новин, хочу, бо багато-багато крутих новин. В ірландських школах з'являться українська мова, тобто в ірландських школах можна буде обрати українську мову як факультатив. Це чудово, це дозволяє тим, хто захоче вивчати або хоче продовжувати для переміщених осіб, які зараз знаходяться в Ірландії. Як на мене, чудова нагода не втратити розмовну практику і вибирати такий факультатив. Також є така чудова новина, 5 тисяч айпадів Мінцифри передає школам, які постраждали від обстрілів. Це теж дуже крутий формат, бо ми розуміємо, що на територіях, які постраждали від обстрілів, скоріш за все, навчання відбувається онлайн, бо десь є пошкоджені школи, десь немає можливості, виїхали люди, хтось не зможе фізично відвідувати школи, тому це теж дуже такий підтримуючий фактор для продовження навчання. І ще от в цю нішу невеличких швидких новин ще хочу розповісти наступну новину. Ми минулого разу це обговорювали, але на цьому тижні вже новий рекорд. «Мавка. Лісова пісня» вже стала найкасовішим анімаційним фільмом, який взагалі в Україні транслювався на екранах кінотеатрів, і він вже зібрав майже 100 мільйонів. Попри те, що конкуренти були і діснеївські мультфільми, а, тобто, і піксарівські, так, це найкращий анімаційний мультфільм, який транслювався на екранах в Україні. Тому це дуже круто. Кіновиробництво вистояло і продукує ще й такий крутий контент, який може конкурувати з іноземним. Це просто фантастично. А я хотіла б наостанок згадати не швидку новину, досить велику, потужну, яка може, не знаю, бути досить такою неоднозначною, але вона стосується Московського патріархату. І те, що у Києво-Печерській лаврі провели останнє богослужіння Московського патріархату. Так, звісно, на цьому історія не закінчилася цього тижня, все одно якісь двіж у лаврі відбувається, двіж не дуже адекватний, коли не дають все ж таки, Московський патріархат не покидає територію лаври, все одно продовжує щось там робити, є новини про нібито розграбування ікон. Але чому все одно це добре, що Московський патріархат таки зникне з України? Тому що це ж був розсадник і російських наративів, і російської агентурної мережі. Є розслідування, зокрема на Радіо Свобода, які теж говорять про тісні зв'язки між настоятелями лаври із Кремлем. Врешті-решт, я навіть пригадую свій особистий досвід, не дуже приємний взаємодії з Московським патріархатом. Не буду вдаватися в подробиці, як взагалі так сталося, але я була в одному із соборів, монастирів Московського патріархату у Києві, не у лаврі. І це були часи ковіду, безумовно, люди на місце, я в масці, так як це має відбуватися. І коли звернулася до однієї з служителів цього монастиря, вона сказала, замість того, щоб відповісти на моє питання, «Зніміть маску, у храмі не можна знаходитися в масці». Добре, що я в цей момент була із татом, який побачив, як побагровіли мої очі, і зупинив мене від того, що у церкві не можна сваритися. Не можна розказувати, зараз кричати і казати щось про маски, науку, доказовість і так далі. Але загалом, якщо згадати часи ковіду,
Московський патріархат, мені здається, дуже старався для того, щоб в Україні поширювався ковід. Ну, ці масові хресні ходи, оці всі зібрання масові людей, вибачте, заборона навіть носити маску в храмі. Це все для чого? Щоб люди більше похворіли? Я пригадую навіть висловлювання Новинського про те, що нібито в храмі Божому не може бути жодних вірусів. Цього абсурду лилося стільки, що це вже не налазило на голову. І це відверто небезпечно, тому що це питання здоров'я окремої людини, це питання здоров'я цілої групи, маси людей, які ходять у ці храми. Це все просто ігнорувалося ОПЦМП в той час, як Православна Церква України, Греко-католицька Церква, вони абсолютно окей ставилися до того, щоб змінити якось певні правила до людей в масках. У Греко-католицькій, наскільки я пам'ятаю, та, що на Лівобережній у Києві навіть був пункт вакцинації. Ну, звісно, у церквах Московського патріархату архату і близько про таке навіть говорити не могли. Тому я дуже радію, що ось цей розсадник кремлівських наративів і взагалі кремлівської сутності в Україні, що він припиняє своє існування. І дуже вірю в те, як кажуть в українських державних органах, ну, навіть якщо Московський патріархат там сьогодні, завтра не піде з лаври, примусово ніхто нічого робити теж не буде, але рано чи пізно вони все-таки підуть звідти. Дуже на це сподіваюся і сподіваюся, що природа очиститься аж настільки, що Московського патріархату в Україні більше не буде. Новина від Дія Сіті. Nokia стає резидентом Дія Сіті. Хочу в двох словах нагадати або розповісти тим, хто не знає. Дія Сіті – це такий напрямок Мінцифри, який створений на базі міністерства, який залучає IT-шні компанії або технологічні компанії ставати резидентами цього напрямку для того, щоб розвивати, як на мене, дуже крутий IT-шний кластер. Чим багато, напевно, хто скаже Nokia, вони ще живі, але не треба забувати, що Nokia – це компанія, яка, по-перше, має дуже багато технологічних виробів, обладнання багато виробляє, патентів і так далі, і так далі. Комунікаційного обладнання виготовляє дуже багато, тому це дуже крутий такий поштовх, бо я дуже багато спілкувався з компаніями, які заходили в якісь акселератори і подібні програми. Вони кажуть наступне. Це завжди плюс, це завжди круто. Чому? Бо можна обмінюватись досвідом між тими компаніями, які цього досвіду не мають. Тобто дуже багато стартапів, які заходять і, наприклад, не знають. Не знаю, як створювати компанії за кордоном. Не знаю, як будувати комунікаційні стратегії. Ну і так далі, і так далі. І кожного разу в цих акселераторах або подібних програмах існують чудові приклади, в яких можна навчатися. А якщо ти знаходишся от в цій екосистемі, вона дозволяє тобі скористатися її можливостями. Як на мене, це такий, я не хочу забігати наперед, але може Силіконова доліна і невеличка почне будуватися і в Україні. Ну, а на сьогодні все. Це був Артемій Патов з проєкту «Що там?» і Світлана Сліпченко з VoxCheck. Почуємось? Гарної суботи!